За 11 років існування секції аеробної гімнастики її вихованці на чолі з керівником Ляною Безносюк успішно зарекомендували себе на змаганнях різних рівнів. Вдалим для них видався і поточний рік. Этот год для нас был очень успешный. Мы принимали участие в Кубках Украины, в чемпионатах Украины, в Кубках Донецкой области и в чемпионатах Донецкой области. А также у нас была поездка в Чехию. Мрія кожного спортсмена – отримати звання майстра спорту. Щоденні тренування, наполеглива праця над собою – все це заради мети. І зараз дівчата старшої групи досягли її. На Кубке Украины мы заняли первое место, и за этот результат нам вручили мастеров спорта. А также мы участвовали в Чехии первый раз в категории взрослые и стали финалистами этих соревнований. Мастера спорта я стремилась всю свою жизнь. Я прозанималась 10 лет, и все эти 10 лет я только мечтала, чтобы получить мастера спорта. Меня в этом поддерживали мой любимый тренер Безносюка Владимировна, мои родители. Всегда они мне помогали в этом. Без них бы у меня этого не получилось. Зараз чемпіонки – яскравий приклад для наслідування підростаючого покоління. На відкритому чемпіонаті Чехії я зайняла третє місце. Я стремлюсь отримати майстра спорту. Батьки і друзі спортсменок не завжди можуть підтримати їх на змаганнях. Тому звітні виступи особливо важливі для них. Дівчата тут демонструють всі свої вміння, навички та професійність, які здобували роками. Моя дочка вже займається тут 3 роки. Ну, мені дуже подобається, що вона проводить своє свободне час іменно тут. То есть не где-то на улице, а именно занимается этим спортом. Я очень довольна, я горжусь этим. У нее очень большие, благодаря тренеру, очень большие у нее достижения. Продовж заходу батьки захоплено і з гордістю спостерігали за виступами своїх дітей. Чіткі рухи, гнучкість, пластика і швидкість – запоруха успіху гімнасток. Втім, і після звітних виступів дівчата не збираються відпочивати. Наполегливі тренування чекають на них і влітку, адже попереду чемпіонат Європи.